Так, от якщо ви бачите обкладинку презентації, яку зараз я вам покажу сьогодні, то от ми з вами будемо робити приблизно те, я сподіваюся, що і написано на обкладинці. Тобто ми будемо намагатися бачити дискримінацію. Видається, не завжди дуже просто побачити. Ось. І будемо намагатися долати, ну, наскільки це можливо, бо це ще більш складно. І будемо говорити, звісно, чесно про те, про що, чесно кажучи, не дуже то й прийнято говорити. І навіть більше я вам скажу, скільки разів я вже виступав з цієї теми або схожими, дуже часто аудиторія каже, що ну, немає такої проблеми. Да. Дуже перепрошую, ви можете вимкнути, будь ласка, відео, бо вас зараз не видно. Да, може, да. Я на зараз як? О, чудово. Добре, давайте я трішечки скажу про себе. Мене звати Олег Марущенко. Я соціолог за освітою, кандидат наук. Я працюю в академічній сфері, тобто в університеті, в одному з університетів міста Харків, це моє рідне місто. Окрім цього, також я є директором громадської організації Гендерний інформаційно-аналітичний центр КРОНА. Це теж харківська організація, яка багато років працює в цій темі, яка заявлена в її назві. Я також працюю в громадській організації EdCamp Україна. Я знаю, що ця організація значно більш відома в освітянському колі. То я там працюю соціологом і також відповідаю за напрям недискримінації. Якщо ми з вами десь перетиналися, будь ласка, напишіть, дуже цікаво. Я можу навіть прямо зараз або потім прочитати, буде дуже приємно. І останній мій такий портфель, про який я теж хочу сказати, бо він дотичний до того, про що ми будемо говорити сьогодні. Я член робочої групи Міністерства освіти і науки України. Ця робоча група називається «Робоча група з питань політики гендерної рівності та протидії дискримінації в освіті». Вона існує вже майже 5 років і зробила, як я вважаю, дуже багато корисних речей. Ну, наприклад, вона ініціювала от той поділ на групи для хлопчиків і групи для дівчаток в працю. Та? Те, що в нас завжди було ще з радянських часів. Зараз групи поділу є, але він не має бути прив'язаний до статі, хоча я знаю, що інерція системи ще існує. Так, перетиналися на Етвінінг, на Еткемпі, курс недискримінації проходили дуже приємно. Я насправді, коли переглядав список учасниць і учасників, я з приємністю побачив знакомі імена та прізвища. Дуже вам дякую, що вас ця тема цікавить і що ви сьогодні прийшли. У нас вже 63 особи в ефірі. Трішки про те, власне, як ми сьогодні побудуємо нашу роботу. Ви можете писати свої запитання в чат. Я періодично, я не обіцяю, що це буде постійно, але буду періодично пробувати на них відповідати. Ми з вами сьогодні пропрацюємо дуже важливу тему. І хочу я розпочати от якраз з того основного меседжа, що саме робить або робила робоча група, я хочу вам показати один приклад, наявний і, мабуть, найбільш відомий з нашої діяльності. Я думаю, що багато хто з вас знає, що з 2016 року відбувається в Україні антидискримінаційна експертиза підручників, які видаються за кошти держбюджету, тобто за наші з вами кошти, кошти платників податків. І от зелена крива на діаграмі, яку ви зараз бачите, вона відображає динаміку, як змінювалася тенденція щодо дискримінаційних прикладів підручників за оці декілька років. Дивіться, в 2016 році
В нас не було жодного підручника, от реально нуль, який би за підсумками експертизи, а вона стартувала саме тоді, повністю враховував недискримінаційний підхід в освіті. Далі з кожним роком ця кількість збільшилася, і цього року навесні, дивіться, більше половини, 55% усіх підручників, які в Україні видаються за кошти платників податків, вони повністю враховують недискримінаційний підхід в освіті. Тобто до них суттєвих претензій немає. Ще 43% частково враховують, і лише 2% не враховують. А розпочинали ми, було 86% таких підручників. Це не тільки як результат експертизи, бо видавництво і люди, які пишуть підручники, вони потрошки розуміють нарешті, що ми не вороги цьому процесу, що ми теж хочемо щастя нашим дітям і дуже турбуємося за це щастя. Ми хочемо, щоб були якісні сучасні підручники. Але також паралельно з експертизою усі ці роки ми проводили тренінги для видавництв і авторських колективів. Щороку, восени, і це теж дало суттєвий результат. Оце я вважаю, що реальна революція, бо книжки дійсно стають кращими. Але питання, яке я хочу винести, як перше для сьогоднішнього обговорення, це чому у школі трапляється дискримінація? Я дуже часто це питання чую на різних зустрічах з вчительством, і в мене є відповідь. А власне, як відповідь, риторичне запитання, а чому саме в школі не має бути дискримінації? Бо давайте ж подумаємо логічно, що до школи дотичні люди, які є продуктами культури. Якщо в культурі є дискримінація, розлита в культурі дуже щільно, то абсолютно нормально і природно, що вона є в школі. Більш того, школа на рівні з сім'єю, з засобами масової інформації, вона ж є основним агентом соціалізації, тобто вона інструмент культури. Якщо культура – це такий замовник, да, то фактично освіта – вона виконавець. І останні тільки декілька десятиліть у світі визріває ця тема, що школа, окрім того, що передає актуальні знання, вона також робить ще щось паралельне, і це не завжди, далеко не завжди йде в плюс. Але у нас з вами є перевага, я вважаю, бо ми з вами люди, які все-таки, оскільки ми викладаємо, да, ми маємо справу постійно з прогресивним науковим знанням. І у тому числі з питаннями недискримінації. Тому я вважаю, що у нас є не просто надія, а от в мене є впевненість, що пройде ще декілька років, можливо 5-10, і ця ситуація в українських школах, бо мене турбують саме українські школи, вона сунеться з місця, вона вже сунулась і буде великий прогрес. В мене є такий особистий інтерес. Моїй доньці 4 роки. І за 2 роки вона піде до школи, і я дуже хочу, щоб вона пішла в найкращу школу, яка тільки можлива. Я маю на увазі не обрати якусь круту школу, я маю на увазі, щоб будь-яка школа була такою. До речі, от за моєю спиною, ви бачите стіну, її розмалювала моя донька, коли їй було 3 роки. І коли я думав, де ж мені сісти, щоб з вами поспілкуватися, я подумав, що мабуть це найкращий фон для цього, зважаючи на те, що саме там зображено. Отже, друзі, я сподіваюся, що багато хто з вас були тиждень тому на чудовому семінарі, який проводила Анна Шарегіна, і я хочу продовжити одну її тезу про те, що стереотипи ведуть до дискримінації. Власне, от, чесно кажучи, от моя думка, що в стереотипах нічого поганого немає. Більш того, це нормальне явище. Ми не можемо ми детально занурюватися в усі явища, в усі події навколо нас. Це для нас нормально накладати постійно такі трафарети і крізь них бачити цю дійсність. От я наведу приклад. Колись я прийшов до магазину і купив молоко одного молокозаводу. Воно мені дуже не сподобалося.
Я декілька разів навіть своїм друзям і в родині казав, що молоко цього молокозаводу дуже погане. Потім випадково, через 2 роки, я знову купив це молоко і дійшов висновку, що воно дуже круте і дуже якісне. Я так думаю, що це дуже складний такий процес виробництва молока, і, можливо, дійсно в той день не дуже якісна була партія. Бо я дуже пам'ятаю, що ну, просто не сподобалося, я сказав, що я більше не буду ніколи це покупати. Але ж дивіться, впродовж 2 років вже 10 разів могла змінитися ситуація, навіть 100% так і було, але я продовжив жити от з цим кліше в своїй голові, що воно погане, я не хочу просто його покупати, купляти. Зараз я розумію, що воно круте, хороше. Воно змінилося, але я 2 роки був всі своєю думкою. Ну, не можеш я кожного дня ходити в магазин, купляти це молоко і аналізувати кожного разу, чи погане воно, чи хороше. Ну, це ж ідіотизм, ніхто так не робить. Ось чому я навів цей приклад, коли сказав це з мого життя, що стереотипізація – це нормальна для нас практика. Але рівно до того моменту, поки стереотипи не стають основою для того, щоб якусь людину дискримінувати. Бо чому? Дивіться, ми не завжди, ми таким чином не сприймаємо людину як особистість. Але ж кожен з нас і кожен хоче, щоб його сприймали як особистість. Я, наприклад, дуже хочу, щоб хтось не трафарет на мене не кладав, а розумів, хто я, чого я прагну, які мої інтереси, які мої цілі. На жаль, дуже часто ми з вами, сприймаючи інших людей, ми просто ліпимо трафаретні портрети в нашій голові, які не завжди співпадають з реальністю. От у чому проблема. І тому я хочу вам показати таку невеличку схемку. Вона насправді англомовна, але тут буквально декілька слів я її перекладу. Тут написано «стереотипи, упередження і дискримінація». І от тут дуже класно показано, що насправді стереотипи. От як з них все починається? Бачите це питання, стереотипи і питання, як я класифікую або визначаю людину? Тобто це наша картинка в голові, да, перше. Що ми про це думаємо? Наступний рівень – це упередження. Це такий більш чуттєвий емоційний рівень. Що я відчуваю відносно цієї людини? Яке моє ставлення до неї чи до нього? І нарешті наступний рівень – це вже рівень поведінковий, це вже дискримінація, коли ми щось робимо, да? Як я вчиняю, да, поводжуся по відношенню до цієї людини. Насправді це працює як коло. От дивіться, в нас є певна картина в голові. Ми її втілюємо, матеріалізуємо в якусь ну, реальну практику, в якісь дії. І так роблять ще якісь інші люди. Да? І коли ми бачимо, що це існує реально на практиці, це нібито відтворює стереотип в нашій голові. Тобто ми ж бачимо це, що це існує. І ми думаємо, ага, окей, так і правильно, я вважаю правильно. І взагалі для людей дуже природно підтверджувати стереотипи. Але коли ми стикаємося з чимось, що суперечить стереотипам, ми дуже рідко їх спростовуємо. Це для нас не типово, бо ми таким чином наче йдемо проти себе. Ось, і тому, власне, от я хочу сказати, що говорити про стереотипи дискримінації – це дуже важливо, це, в принципі, один і той самий ланцюг, просто на різних рівнях, на рівні свідомості і на рівні реальної практики. Тобто ми стереотипи втілюємо у практику, а практика відтворює стереотипи, бо ми це бачимо реально і думаємо, що так і окей. От так це працює. Як же наука підібралася до вивчення цієї теми? У 1968 році відбулася крута подія. Вийшла книга Філіпа Джексона, американського соціолога, яка називається «Life in the Classroom» – «Життя в класних кімнатах». І от там вперше з'явилося поняття «прихований навчальний план». Вперше воно було використано, хоча навіть автор не визначив його. Я насправді теж не люблю визначення, бо воно таке не дуже недолуга, воно мені не подобається. Я завжди кажу, що прихований навчальний план – це ті меседжі культури, які передаються паралельно з офіційним навчальним планом. Ну, вони вшиті в нього, але не є, може, його метою. Ну, що таке навчальний план, ми всі з вами знаємо, бо ми працюємо в освіті. Це перелік, це предмети, це теми, блоки, там, не знаю, модулі.
години, так? Прихований навчальний план. От я дуже довго шукав такий хороший образ для того, щоб передати, що це таке. Деякі вчені пишуть, що це такі низові течії річки. Деякі використовують образ, що це наче повітря. От ми ж не бачимо повітря, да? Але ж ми дихаємо ним, воно ж існує. Мені дуже подобається оцей образ. Образ айсберга. Чому? Дивіться, 6/7 айсберга приховано під водою. І якщо не взяти правильний ракурс, от як у нас з вами зараз, от ми зараз взяли з вами правильний ракурс. Якщо не взяти правильний ракурс, то оцієї глиби усієї можна не побачити. Тобто не можна, а ми точно не побачимо, якщо дивитися на айсберг, наприклад, зверху. Над поверхнею води ми побачимо лише 1/7. От, власне, айсберг для мене на цій картинці – це наче школа і освітній процес в ній. І те, що на поверхні, це те, що зрозуміло, всім доступно, але є ще щось, воно є. І на це іноді звертають уваги, але почасти не звертають, але воно існує, і воно впливає. І може навіть цей корабель, айсберг потонути, бо все-таки 6/7 воно важче, аніж 1/7. Ось, тому ми сьогодні з вами будемо дивитися на цей айсберг от саме з такого ракурсу з боку. Ви чудова експертна спільнота, ви знаєте школу значно краще, ніж, наприклад, знаю її я, бо ви працюєте, це ваша щоденна практика. Я дослідник. Я соціолог, як я вже казав, а основна тема соціології – це тема нерівності. І дискримінація у тому числі, як фактор, який спричинює нерівність, вона центральна в соціології. І, власне, саме так я прийшов до гендерних досліджень і питань недискримінації в освіті. Я хочу вам показати, в принципі, речі, які ви, звісно, і так знаєте, просто показати от саме з цього ракурсу та з іншого. Ми сьогодні поговоримо про те, як школа і що саме в школі сприяє оцей стереотипізації, а почасти і навіть прямій дискримінації, ну, все-таки частіше не прямій дискримінації. І три рівні, хочу просто навести приклад, щоб одразу стало зрозуміло, що таке прихований навчальний план. Дивіться, це сторінка з підручника математики. Я завжди навожу цей приклад, бо він дуже научний. Це Богданович, 5 клас, класика української школи. Задачки з математики, і тут, якщо ми все це почитаємо, тут можна побачити, що хлопці і дівчата займаються геть різними справами. Хлопці окремо, дівчата окремо. Хлопці займаються роботою такою, що потребує фізичної сили, і вони частіше явно перебувають на свіжому повітрі, от як той Синдбад-мореплавець, наприклад. Дівчата займаються репродуктивною працею, там чистять картоплю, ліплять вареники, там дівчинка навіть ліпить вареники, яка сама як вареник. Ми бачимо, що постійно в задачках підкреслюється різниця між хлопчиками і дівчатками, начебто це не є предметом задачки, але дивіться, оце математика. Математика – це задачки з математики, це навчальний план. А прихований навчальний план – це от той соціальний контекст, який зашитий в ці задачки. Бо в підручниках, як реальні люди, як дієві особи, наприклад, вигадані, там завжди є люди. І чим менше клас, тим людей тих більше. Ну, наприклад, там початкова школа, да, там максимальна кількість прикладів, картинок, якихось фотографій, геометрія в старшій школі, ну, то вже ні. От, власне, там, де є соціальний контекст, там дуже великий ризик, що є певні стереотипи і дискримінації. От наскільки днів в шкільній їдальні вистачить 800 літрів молока, якщо хлопчики за 8 днів випивають 960 літрів, а дівчатка за 6 днів 480. Тобто, як ви бачите, вони навіть молоко п'ють по-різному, хлопчики і дівчатка. От так. От усі хлопчики п'ють молоко одним чином, а усі дівчатка іншим. Хоча ми ж здорові і розумні дорослі люди, ми розуміємо, що хлопчики є дуже різними, і дівчата є теж дуже різними.
Оце просто приклад. А зараз я хочу вам показати, власне, як влаштований оцей прихований навчальний план, де його можна помацати, де це можна побачити. Ну, оскільки я почав з математики, з задачки, то першим я розмістив зміст освіти. Ну, це найочевидніша річ, що в навчальних програмах, в освітніх програмах, як ми зараз говоримо, в підручниках, у научності, звісно, може це бути і є. Тобто те, чого ми навчаємо, чого саме ми навчаємо, це очевидно. Але не тільки. Другий рівень – це те, як влаштована школа, от сама школа. Це ж організація, в якій є певні норми, певні правила взаємодії. Тут діють певні посади, вони якось розподіляються між людьми, наприклад, різної статі, різного віку, різної національності, не знаю, там якихось інших ознаки. Так само предмети читають, от хто більше, чоловіки чи жінки, певні предмети. Да? Все це всотують діти, вони розуміють цей розподіл. Часто несвідомо, звісно, але він на них впливає. В школі є певна ідеологія, певні норми, правила, ритуали навіть, як там перший дзвінок, останній дзвінок. Є виховні заходи в класі або на рівні школи. Є простір школи нарешті, фізичний, соціокультурний, візуально-інформаційний. Все це називається школа як організаційна нормативна система. Тут теж можуть бути стереотипи, і вони тут також є, дискримінаційні практики. І нарешті третій рівень, найбільш цікавий, але сьогодні ми про нього майже не будемо говорити. Я хочу зберегти інтригу, якщо ви не знаєте, я скажу, де про це можна почитати. А хто знає, той знає. Називається цей рівень, це ми з вами, це власне наша робота. Це викладацький стиль в аудиторії. Ми будемо, звичайно, говорити про вчительство, бо дуже багато залежить від нас. Але от певні речі, які викладацький стиль обумовлюють, з ними можна ознайомитися в окремій літературі. Так, отже, ми з вами, що ми практично будемо робити? От дивіться, оце... Здається, це було також і тиждень тому, ознаки, за якими заборонена дискримінація в Україні. Прямо заборонена дискримінація. Тобто, вони перелічені в Конституції. І навіть є окремий закон, про нього Аня Шаригіна говорила тиждень тому, про засади запобігання та протидії дискримінації в Україні. Ну, тут ще є в кінці інші ознаки. Тобто передбачається, що цей список, в принципі, відкритий. Вони та перелічені, оскільки тут їх є, але за тією ж логікою ми можемо розглядати інші ознаки, як такі, за якими можуть дискримінуватися люди. Ми з вами розглянемо сьогодні окремі випадки, де можна побачити прояв от саме цих ознак в школі. Я не обіцяю, що це буде все, але десь приблизно половина, а може трішки менше. Ну, найцікавіші випадки, найодіозніші будуть сьогодні. І наприкінці ми поговоримо про абсолютно несподівану, можливо, річ для багатьох з вас. І саме з цією річчю буде пов'язане домашнє завдання. Отже, ми з вами вирушаємо от в цю подорож по кейсам дискримінації, стереотипізації, які існують в школі. І я хочу розпочати з дуже несподіваної штуки, яку я до останнього думав, чи включати, чи ні, чи можливо це абсолютно природно. Все-таки вирішив два слова про це сказати. Дискримінація за віком. Вона називається в науковій літературі ейджизм, від слова age, так, вік. Ну, це не наша сучасна школа, звісно, але що я хочу тут сказати, що дивіться, як цікаво. Класна урочна система в тому вигляді, в якому вона існує в сучасній школі, ну, за виключенням, можливо, нової української школи, бо там дещо інакше організовано все це. Так ось, класна урочна система, вона є продуктом ще епохи Яна Амоса Каменського. І дуже багато речі, які були закладені тоді, ви це прекрасно знаєте, вони збереглися і до нині. І от одна з речей, за яку ми не можемо вийти абсолютно, це неможливо, мабуть, поки що
ну, принаймні в найближчій перспективі, це те, що школа влаштована так, що там більш старші люди за віком, вони викладають тим, хто молодше. Тобто ми з вами, педагоги, ми викладаємо там студентам, я студентам, ви учням-ученицям, я студентам і студенткам. Тобто це така система, яка начебто вписана в саму логіку школи, абсолютно. І начебто, ну що тут може бути такого несподіваного чи поганого? Дивіться, в нашій культурі старші люди не так прийняті, не тільки в нашій, в багатьох культурах світу, вони начебто більш шановані, аніж молодші. І у школі вчитель або вчителька завжди старший або старша за учнів або учениць. В школі, у класі, педагог наділений певною символічною владою. Ну, не те, що про це ми прямо говоримо, але ми ж розуміємо, що багато чого з того, що відбувається в класі, залежить від нас з вами. Ну, принаймні, ми виставляємо оцінку, тобто ми оцінюємо результати конкретної дитини, наприклад, в класі. От давайте спробуємо з вами поєднати, це теж не про нас, те, що ви зараз бачите, спробуємо з вами зараз поєднати ці три речі, що теоретично я можу припускати, і я, досліджуючи школу, я бачив таке, що педагог, відчуваючи оцю вікову дистанцію, він ставиться до дитини як апріорі дурнішою, якби дурнішою, аніж якби тут була доросла людина на цьому місці. На жаль, я таке бачив, і це ситуація не партнерська, да? Ми ж прагнемо з вами до дитиноцентризму, до партнерства в класі, між усіма стейкхолдерами освітнього процесу, як зараз кажуть. Тобто, я не кажу, що це повсюдна практика, але все-таки про це треба говорити, що в сучасній школі цей іджизм, як на мене, виявляється в трьох речах. Перше, це теоретично може бути на рівні комунікації між вчительством і учнівством, бо перша група старша, друга молодша. Це може відбуватися в комунікації, ну вона є неформальною, звісно, в школі, між старшими класами, молодшими класами, тут навіть можуть бути і випадки булінгу. Таке трапляється насправді. І останнє, на що я хочу звернути увагу, це в те, що в систему школи зашите сприйняття літніх людей, людей похилого віку, як апріорі таких собі немічних, вони завжди немічні, особливо на сторінках підручників, але при цьому дуже мудрих. От хочу вам показати найбільш такі два типових приклади з останніх років. От, наприклад, старий, да? Шануємо старих людей, вони мудрі та надійні. Придивляйся, як ставляться старі люди до навколишнього світу, що вони схвалюють і що засуджують. Їхній розум – це мудрість і досвід народу. Нічого немає проти людей похилого віку, але звертаю увагу, що тут апріорі вік пов'язаний з мудрістю. Хоча реальна практика, реальне життя вказує, що це, на жаль, не завжди так. І що, наприклад, дитина може бути мудрішою в конкретній ситуації, аніж навіть за будь-якого дорослого. Але такий меседж є. Він постійно існує не тільки на рівні підручників. Іноді от я зустрічав на стінівках, коли вони ще були, не знаю, чи є зараз, навіть виховних заходах. От дуже так, от так часто зображують людей похилого віку, вони, як правило, сидять, бо вони ж немічні, вони дуже сиві, це лисі люди, якщо це чоловіки. От тут буквально на цій картинці, от все, що тільки можна, зібрали в купу, і такий, наче символ роду, фотографії, рушник. І дідусь такий. Я на тренінгу запитував людей, які оформлюють підручники. Я кажу, скажіть, будь ласка, що це за таємниця така дизайнерського цеху? Чому в усіх українських підручниках люди похилого віку зображені так, наче їм років 100? Ну, в реальному житті. Ну, вони ж часто ведуть активний спосіб життя. Наприклад, я знаю людину, яка 90 років освоїла інтернет, 80 років стала на лижі, і вона зараз веде дуже активний спосіб життя і спілкується з усім світом. Це не оцей дідусь, і не от якась там бабуся, яку зараз я вам покажу.
Чому ви зображуєте їх завжди такими? На що дизайнер сказав? Автори так вимагають. От я намалював нормальну, адекватну старушку. Прийшов автор, сказав, дуже молода. Зроби, будь ласка, з неї, вона не виглядає, як на 100 років. Тобто є певні ще нюанси от в такій комунікації між людьми, які створюють підручники. Ось ще один приклад такого ейджизму, якого по черзі продемонструєте, як рухаються люди заданої вікової групи. Я буквально уявляю, як виходять діти і починають всі ті стереотипи, які в них є в головах, виказувати і показувати, як рухаються, наприклад, молоді хлопець і дівчинка, і люди похилого віку 100% вони будуть рухатися так, наче зараз буквально розсипляться. Це теж стереотипи. Вони дійсно частково відображають реальність, як і будь-який інший стереотип. І от під впливом антидискримінаційної експертизи, зверніть увагу, в останні 2 роки стали з'являтися інші образи. І от в підручниках, яких ви ще не бачили, а ми вже бачили, 3 і 7 клас, от особливо саме цього року, там ми такого жару дамо, що ви побачите таких бабусів і дідусів, що от як вона є насправді. За інвалідністю наступна ознака. Ейблізм – це з англійського слова to be able, тобто бути спроможним. Да? Це за спроможністю, отак фізично, як правило, найчастіше саме це виділяють. Як правило, про що тут можна поговорити, коли ми згадуємо ці ознаку? Перше, це те, що простір школи, дійсно, він не дуже, ну, скажімо так, влаштований для, наприклад, дітей на інвалідних візочках. Він не дуже влаштований і для інших дітей з інвалідністю, не тільки для людей з візочками, але бачите на цій фотографії навіть, так, є нові підручники для 7 класу, вони пройшли конкурс. Ну, будуть нові підручники, звісно, вони ще ж не надруковані, бо конкурс завжди до того проводиться, як вони потрапляють у школу, чекайте їх восени. Навіть якщо ця школа, яку ми бачимо на фотографії, вона обладнана пандусами, то, наприклад, дивіться, простір класу, от як же незручно цій дівчинці писати, я просто уявляю, як це незручно, і дуже високо висить дошка, на якій вона пише. Їй незручно, вона намагається, і я думаю, що пройде ще певна кількість років, і наш простір, він буде нарешті налаштований на таких людей, на таких дітей. В принципі, просто у нас проблема. От я як молодий батько, моїй доньці 4 роки зараз, коли вона народилася, я з візочком почав їздити по району, я зрозумів, що місто Харків проєктували чоловіки, які абсолютно не думали про те, як же проїхати з дитиною. І як виявилося, я таки правий, що Харків будували дійсно чоловіки. Насправді це велика проблема, взагалі простір будь-якого населеного пункту. І ось коли ми кажемо про фокус на інклюзію, це ж зараз така дуже модна тенденція, інклюзія, то це ще багато роботи нам. Але я хочу зараз сказати навіть не про простір, друзі. От я аналізував сайти багатьох школ, вони проводять різні виховні так звані заходи в класі чи навіть на рівні школи до Дня людини з інвалідністю. Це 3 грудня. І от дивіться, на що я хочу звернути увагу. Оце такі витяги з різних сайтів, як це описують ваші колеги. Милосердя, чуйність, співчуття до слабших споконвіку були характерною рисою українського народу. Інваліди – це не просто категорія людей, це окреме життя. Друзі, якщо ви бачите якусь проблему в цьому тексті, ви можете прямо писати зараз чат, я буду намагатися реагувати. До відзначення 3 грудня Міжнародного дня інвалідів у школі організували низку заходів, метою яких було ознайомити дітей з такою соціальною категорією, як діти-інваліди та люди-інваліди. Заходи нагадали дітям, що поруч живуть люди з обмеженими можливостями, з вадами, які потребують особливої уваги. Я сподіваюся, що не вади, а люди все-таки, да? Діти. Кожен 18-й наш співвітчизник – інвалід.
Але не дивлячись на проблеми, ці люди живуть, працюють, творять і перемагають. Вони яскравий приклад незламності людського духу. Класний керівник 5 класу провела виховну годину, мета якої була розвинути толерантне ставлення до людей з обмеженими можливостями, навчити надавати допомогу людям з особливими потребами. Дивіться, скільки всього, ну це не лякайтесь, це з 3 або 4 навіть різних джерел, але це просто найбільш такі симптоматичні штуки. І я дуже вам дякую за те, що ви написали. Дійсно, ну перше, що кидається в очі, взагалі в цьому тексті червоним кольором я виділив речі, які є проблемними з точки зору недискримінаційного підходу. Ну, по-перше, інваліди. Вже декілька років в Україні унормована абсолютно інша конструкція. Люди з інвалідністю. Діти з інвалідністю. Чому? Власне, я хочу пояснити, бо я знаю, що дуже багато людей, вони свідомі того, але далеко не всі розуміють, в чому різниця, навіщо така маніпуляція типу словами. Коли ми кажемо про якусь людину як інвалід, це начебто її характеристика. От є людина, а є інвалід. Да? Але ж, люди, дивіться, інвалід так званий, це ж теж людина, це особистість, в якої є її внутрішній світ, її потреби. І так, в неї є інвалідність, але це людина першою чергою, це особистість. Тому ми кажемо, що це людина з інвалідністю. Тобто так, в неї є інвалідність, але це не вся людина. Це, ну, її характеристика, можливо, важлива в її контексті. Ну, форми інвалідності різні, ми не знаємо, як саме ця людина це відчуває. Але це не вся людина у будь-якому разі. Тому людина з інвалідністю, дитина з інвалідністю, людина з особливими потребами не можна, бо у кожної людини є особливі потреби. Але з особливими освітніми потребами, так, є таке формулювання в законі. Особливі освітні потреби. І ще людина з обмеженими можливостями, звісно, ні. Бо насправді не факт, що людина з інвалідністю, в неї є обмежені можливості. Насправді не факт. І саме тому, що саме от це формулювання не відповідає дійсності, його прибирають звідусіль. Друге, на що я хочу звернути увагу, дивіться, які цікаві слова. Слабших, наприклад, да, там, вади, окремі життя, окремі трагедії. От я не підкреслив, здається, слово поруч. Вони поруч живуть з нами. Тобто ми живемо поруч. Це от ця сегрегація, яка дуже популярна в масовій літературі, в засобах масової інформації. Ми сегрегуємо певну групу. У даному випадку люди з інвалідністю. Ми кажемо, що вони існують, по-перше, не поруч з нами, от буквально не з нами разом, да? А десь отут, неподалеку. Це, в принципі, традиційний підхід, який завжди таких людей в історії сегрегував. Дуже традиційний. От. І друге, це оце слабкість, яка їх показана, це теж під великим питанням. І ще на одну штуку хочу звернути увагу. Це називається в нашій науці фокус особливої уваги. Не дивлячись на проблеми, ці люди живуть, працюють, творять і перемагають. Це приклад незламності людського духу. Ви знаєте, є такий принцип в недискримінаційній літературі: нічого для нас без нас. Тобто, якщо ми хочемо зробити щось хороше якійсь групі людей, ми маємо спочатку запитати, а як ці люди сприймають те, що ми хочемо зробити, чи воно подобається їм чи ні. Насправді, люди з інвалідністю дуже часто, коли ми у них запитуємо, вони кажуть, ви не уявляєте, як це дратує, оце постійне, незламність, перебороти себе. Він там проплив 2 кілометри з однією рукою герой. З одного боку, начебто зрозуміло, чому ми вживаємо ці конструкції, але це не дуже подобається цій групі, бо це
фокус зайвої уваги на них, вони кажуть, нічого не треба, будь ласка, ви можете сприймати нас от просто як таких же людей, як і ви. Так, у нас є інвалідність, от тому ми кажемо, людина з інвалідністю. Це є наша особливість, і те, що по закону, наприклад, положено такій людині, вона має отримати від держави. Але от такого підходу вони не хочуть. Тому за можливості дуже вас прошу от від імені цієї групи, от те, що підкреслено червоним кольором, будь ласка, ну, це на сайтах, але таке може бути, ну, буде, і в підручниках ми зустрічали той самий підхід, і в виховних заходах таке може бути, наприклад, от як на фотографії, да, бачите, там приблизно так воно і було. Хоча те, що на фотографії, це один з найкращих варіантів, як мені здалося, з огляду на область цього уроку. Друзі, ми переходимо до наступної ознаки дискримінаційної. Ви не втомилися ще, бо у нас вже десь приблизно половина нашого часу минуло. Пані Оксана, не втомилася, дуже добре, дякую. Чудово. Ми йдемо далі, і у нас нова ознака. Дискримінація за майновим станом. Майновий стан, він символізує, власне, те, до якого соціального класу відноситься конкретна людина, ну, її сім'я, якщо ми кажемо про дітей. Угу. Так, ні, 3 грудня, він називається офіційно в Україні Міжнародний день людей з інвалідністю. От ви можете відкрити, навіть Вікіпедія вже виправилася, вона ще рік тому писала День інвалідів. Ні, цей день залишився в календарі, але назва її тепер, назва цього дня тепер правильна, так само, як і, в принципі, в розвинутих країнах світу. Отже, дискримінація за майновим станом. Чому проблема? От ви бачите зараз фрагмент підручника, декілька років тому, роки 3, здається, тому він був виданий. В цьому підручнику наведений фрагмент, своєю чергою, з довідника-путівника. Тут розповідається про Кіпр, про оксамитовий сезон в Єгипті, про Чорногорію, Адріатичне море, Таїланд, який переживає справжній туристичний бум, найпопулярніші напрямки Паттайя і Пхукет. Ну, всі ж ми знаємо, що це таке, звісно. І остання фраза – пакуй валізу, адже літо не в календарі, а в голові і душі. Знаєте, коли я проводив тренінг в одній сільській школі, це було от десь 1,5 роки тому, і щойно вийшов цей підручник, до мене підійшла вчителька і сказала, слухайте, пане Олег, от ви ж начебто спілкуєтесь з тими людьми, які пишуть підручники. Ви можете їм переказати особисто від мене, що в моєму класі, лише одна дитина була за межами району. Тобто вона колись їздила на море. Що в нас таке селище не дуже багато, і що дітей завжди дуже дратує, коли отак от їх просять буквально зараз пакувати валізу, бо деякі з них, особливо чим старше, тим більше, вони розуміють, що насправді ця реальність не дуже для них. От я коли аналізую підручники разом зі своїми колегами, а нас приблизно, ну скільки в Україні сертифікованих експертів, десь приблизно 100 осіб, може трішки більше, ми не дуже то часто, але бачимо такий підхід, оце написано для людини середнього класу, як мінімум, а може навіть трішки і вище, аніж середнього. Але наразі в Україні, на жаль, це не вся Україна така. Можливо, колись ми будемо жити так, що пакувати валізи можна буде в будь-який день, але це поки що не наша реальність, і з цим треба бути обережно, бо це і є той прихований навчальний план, який вказує людині певного походження і соціального статусу її місце. А ось інший приклад, дивіться, як класно. Уявіть ситуацію і складіть алгоритм своїх дій. Поясніть свої вчинки та міркування. У вашому класі є учень, якому завжди не таланить. І з ним постійно трапляються прикрі історії.
Далі йде дуже просто фантастична розшифровка і пояснення, власне, чому трапляються з ним такі історії. Бо він з малозабезпеченої сім'ї, не може модно одягатися, мати дорогі гаджети, але вчиться старанно, нікому не заважає. Тобто чомусь тут такий дискурс, що начебто дитина з малозабезпеченої сім'ї має комусь заважати, але оцей не заважає, молодець, що він не заважає, де? Старанно вчиться, тобто начебто з малозабезпеченої сім'ї, але хороша дитина. Да? Багато однокласників над ним насміхається просто заради розваги. Це такий, знаєте, пас в бік проблеми розшарування, соціального розшарування в класі, і я впевнений, що це завдання абсолютно недоречно, бо воно може спровокувати в класі чимало ситуацій, пов'язаних саме з такими дітьми, бо вони ж зрозуміло хто. Як діти, та й педагоги нерідко, як ми з вами виявляємо, як діти виявляють. Тут правильно написано, за одягом, взуттям і за гаджетами. Оце ті показники, які просто наочно показують, чи спроможна матеріальна родина. І завжди, коли ми от спілкуємося з тими, хто пише підручники, коли ми от бачимо такі приклади, ми завжди запитуємо, скажіть, будь ласка, доцільність цього, от це що? Справа про малозабезпечені сім'ї? Ні. Тут завдання. Уявіть ситуацію і складіть алгоритм своїх дій. Тут може бути будь-що. Ну, чи не можна прибрати цей фрагмент як такий, який може спровокувати проблему для вчителя або вчительки в класі? Їй же треба це розрулювати. Та у нас педагоги все дуже круті, вони з цим справляться. Ну вони може і справляться, але навіщо це провокувати? У нас і так без підручників ця проблема з малозабезпеченою сім'єю, вона проблема. От 17 апреля в школі 18 часов проводиться родительське собрання будущих первокласників. Имейте при себе деньги. Знаєте як, имейте при себе совість. От якось так воно звучить, і дивіться, це оголошення від адміністрації закладу освіти. От просто от я прямо уявляю, як воно висить. Це фотографія, це було сфотографовано на дошці оголошень. Або, наприклад, якщо ми відкриваємо щоденник дитини, це можна побачити таке від батьківського комітету класу. Шановні батьки учнів 6 А, до 25 травня необхідно здати на ремонт класного кабінету по 100 гривень. В разі неучасті в ремонті додатково стягується по 100 гривень. Тобто це такий, знаєте, типу штраф від батьківського комітету. Да? І далі, санкція. Ваша дитина не отримає безкоштовний набір підручників для 7 класу, якщо вище запропоновані вимоги не будуть виконані. Взагалі фраза фантастична. Якщо ви не здасте гроші, ваша дитина не отримає безкоштовний набір підручників. Це фактично тягне на адміністративний протокол, скажу вам чесно, я чудово розумію і тих, хто писали цей текст, якими міркуваннями вони керувалися, не підтримую ці міркування насправді, бо для мене це теж прихований навчальний план. І я розумію, як і вас це дратує, коли ви опиняєтеся от як між молотом і наковальнею. З одного боку одні батьки, з іншого боку інші батьки. Адміністрація школи запитує, що там у тебе за ситуація сталася, чому мені всі пишуть. Бо у нас же є, наприклад, таке. Шановні, батьківський комітет оголошує нову гру з назвою «Знайди свою совість». Перед новим роком були збори в нашому класі, і вирішено з січня збирати гроші на потреби класу. Після визначена сума за січень 15 гривень, з лютого по 30 гривень. Для школи гроші і для охорони ми не збираємо. Ваші діти в класі користуються миючими засобами, туалетним папером, ну і так далі, да, там по тексту. Другий А, як ми бачимо. Це батьківський вайбер, ну це вже такий новий феномен нашого життя, і, мабуть, буде мого життя за 2 роки, коли моя дитинка піде до школи, і я такого добра дуже багато зустрічаю в інтернеті, ну, мабуть, найодіозніший приклад, це таки наведу його, вибачте, я не буду це зачитувати, я не сподіваюся, що ви зможете це прочитати самі,
Це знову таки такий діалог з вайбером між однією мамою і іншою мамою. Я так розумію, що це мама. Я так думаю. Да, батьках СОС, я згоден, да, там дуже багато таких прикладів. Дивіться, це історія знову таки про ознаку дискримінації. Вона називається майновий стан. Ну, на жаль, ця ознака, вона актуальна для України. От я спеціально обирав ці ознаки для сьогоднішнього нашого заняття, які, ну, скажімо так, відіграють певну роль саме в українському освітньому контексті. От у нас, наприклад, в Америці 100%, якби я виступав, я би першою поставив ситуацію расову, наприклад, або з кольором шкіри. В нас ця ситуація загостриться, але, як на мене, все-таки майновий стан більш кричуща проблема, і в мене немає такого однозначного рецепту, що з цим робити. Але я розумію, де це зашито. Це буде зашито в класній комунікації, да, в комунікації між батьками. Це зашито навіть до виховних заходів іноді. Це зашито навіть у підручники. І добре, що антидискримінаційна експертиза якось намагається віднайти ці приклади. Ну, звісно, що це, я абсолютно з вами погоджуюсь, що, пані Світлана, що це з недофінансування школи. Бо в нас більшість шкіл, вони фінансуються тільки комунальні, як максимум. Ну, зарплати, звісно, теж. Усі інші потреби, на жаль, часто залишаються непрофінансованими. І це не нова проблема. Але дитина чує. От дитина чує, вона не може цього не чути. І я завжди за дитину, я завжди думаю навіть не про батьків, а про те, як почувається дитина в такій ситуації. Ось, це була ознака за майновим станом. І ми з вами йдемо далі. У нас на черзі ще одна наступна, просто фантастична ознака. Мабуть, найулюбленіша з моїх. Ой, щось трапилося. Як у нас кажуть, все пропало. Чи хтось бачить презентацію? Я не бачу. Ага. Можливо, зараз щось у нас вийде. Да, зникла, да. Так, ну сподіваюся, що ви впізнаєте всю цю реальність поки що, принаймні, про яку ми говорили. У нас залишилося, дякую, у нас залишилося з вами 3 ознаки, які ми маємо сьогодні обов'язково поговорити. І наступне за сімейним станом. Як ви бачите, тут фотографії такої щасливої родини, батько, мама, 2 дітей. Це фотографія з підручника «Основи здоров'я», здається, Тагліна. В чому проблема для мене? В мене, до речі, така сама сім'я, повна. Я одружений, в мене є 2 дітей. Але сам я походжу з абсолютно іншої родини, з неповної родини. І отут я бачу певне проблемне поле. Так, що відносно тих заходів, які проводить школа, і як вона сприймає родину. Моя щаслива родина, ну, наприклад, це класний захід. Да? От як бачите, якщо наблизити, то на фотографіях ви можете побачити саме повні родини. Чомусь ми ставимо такий знак рівності між повною родиною і щасливою родиною. Я це дуже часто бачу, і в підручниках також. Да, діти дуже веселі. От я тільки хотів сказати, що особливо дівчинка на передньому плані справа, ну просто такий, знаєте, квінтесенція щастя в родині. Ну, насправді, це ж постановочне фото, ми знаємо, як воно робиться, але хочу звернути увагу взагалом на проблему, бо повна родина не обов'язково означає щасливу, а неповна родина не обов'язково означає нещасну. Але контекст такий є.
Бо в нас, наприклад, от це оголошення, воно було в школі, це загальноміський, здається, якийсь такий конкурс. «Мама, тата, я, спортивна сім'я», це назва дуже популярна, вона є і в школах, часто такі заходи, але конкретно цей захід був за межами школи, але від школи треба було направити певну кількість родин, так само робили інші школи району. Звертаю вашу увагу, що тут написано, що до участі запрошуються сім'ї складом мама, тато та дитина віком 8-10 років. Це називається пряма дискримінація. Бо певна кількість інших родин, які, можливо, так само хотіли би взяти участь, і вони мають на це право, з огляду на специфіку заходу, інші родини, от як моя, наприклад, родина, коли я вчився в школі, вона була неповна, бо мої батьки, вони були розлучені. От вони не можуть брати участь. Тут ще й вік дитини вказується, ну тут, мабуть, специфіка певного заходу, щось, мабуть, з огляду на контент того, що там відбувається. Проблема школи і загалом освіти в тому, що вона не бачить інші сім'ї дуже часто. Не завжди, звісно, але почасти не бачить і часто ще й пишається тим, що вона не бачить інші моделі сім'ї. Бо у нас же не тільки є неповні сім'ї, у нас є, буває, інші сім'ї. У нас, дивіться, 39 дітей шкільного віку в Україні проживають у неповних сім'ях. 39%. Це дуже багато. Це станом на минулий рік. Ну, я думаю, що цьогорічна цифра не дуже відрізняється від цієї. І, звісно, як мінімум, ми маємо розуміти, що 4 дитини з 10 в класі, ну, у середньому, звісно, в вашому класі може бути по-іншому, вони походять з інших, немодельних родин. І постійно, кожного разу, коли вони бачать в підручниках, там, де написано, там, піди, попроси про допомогу батька, або запитай у батька. Або коли в нашому дискурсі на рівні заходів освіти відбувається постійне подолювання, що от повна сім'я наш ідеал. Я розумію освіту, я знаю, чому так відбувається. Бо за принципами виховання ми намагаємося показати повну родину як орієнтир для дитини. Я розумію, чому. Але від цього дитина з неповної родини не починає страждати менше від того, що є такий орієнтир, і він зрозумілий. І якось, може, нам треба подумати разом, як не ображати таких дітей, бо кожного разу це така зачіпка за серце. Я пам'ятаю себе. От два випадки я пам'ятаю дуже добре. Я школу не дуже добре пам'ятаю чомусь, але от два випадки, не буду про них розповідати, які пов'язані саме з цією темою, я пам'ятаю. І я не хочу, щоб так само страждали інші діти. Бо насправді, друзі, от це якраз підручник вже з нових партій, да, з нових реалій. Розкажіть, які бувають сім'ї, пише автор підручника. І уявляється, що сім'ї таки ж бувають різні. Відкрито величезний секрет, що є інші сім'ї. Вони зустрічаються. Що є діти, сім'ї дійсно повні, що є розширена родина. Ну, повні – це те, що ми називаємо нуклеарна. Да? Або розширена родина, коли є три покоління, навіть більше. Що коли мама з дитиною, це теж родина, це теж сім'я. І батько може бути з дитиною сам, це теж сім'я. Або навіть це може бути опікун. Давайте ж не забувати і про таку ситуацію. І що навіть якщо немає дитини, але є подружжя, це теж може бути сім'я. І така сім'я теж може бути. От для мене ця картинка – це квінтесенція здорового глузду. Бо коли, я пам'ятаю, два роки тому був такий медійний скандал, що антидискримінаційна експертиза хоче викреслити сім'ю з підручників. Та ніколи в житті. Ми завжди намагалися додати, ми просили, напишіть, зверніть до близької тобі людини, наприклад. Да? Ну, якщо немає батька, от загинув, наприклад, в АТО. Оце історія з організації, де я працюю, де батько загинув в АТО, і дитина, вона живе з мамою, спочатку ридає 20 хвилин кожного разу, а потім починає робити домашні завдання. От навіщо? Чи варто це? От треба якось збалансувати
оці виховні ідеали і ту реальність, в якій ми живемо, бо неповні сім'ї будуть завжди. І треба радіти, що в нас є різні сім'ї, і ще раз повторюсь, що насправді щастя сім'ї і склад сім'ї – це абсолютно не пов'язані речі. Ще раз хочу на цьому наголосити. Дискримінація за релігійними переконаннями. Тут, ну, це взагалі такий абзац для мене. Я взагалі не розумію, чому ми взагалі про це маємо говорити, але ж доводиться. Стаття 35 Конституції України каже нам, що кожен має право на свободу світогляду і віросповідання. Це право включає свободу сповідувати будь-яку релігію або не сповідувати ніякої. Церква і релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа – від церкви. Жодна релігія не може бути визнана державою як обов'язково. І от фотографія. В школі проводиться релігійний ритуал. Ще раз повторю. На території закладу освіти проходить релігійний ритуал. Це пряме порушення норм Конституції. А це не порушення норм Конституції, бо це заходи, які відбуваються на рівні класу чи школи, і у нас дійсно в плані виховних заходів, да і взагалі на рівні освітніх програм, є державні свята, вони дійсно існують, вони є в календарі, і вони абсолютно правомірні на рівні школи, але рівно до того моменту, поки релігія відображається на цих заходах як явище культури. Бо пригадайте, будь ласка, наприклад, Біблію наші діти вивчають, здається, в 8 класі, це предмет зарубіжна література, і Біблія вивчається як літературний твір. Ще раз підкреслюю, Біблія вивчається як літературний твір, а не як сакральна книга. Це дуже велика різниця. І коли в нас проходить якийсь виховний захід, наприклад, пов'язаний з Різдвом, як державним святом, ми можемо навіть відіграти там певні сюжети біблійні, бо Біблія – це літературний твір. І те, у що вірю я, і те, у що вірите ви, не має жодного значення тут. Це наша приватна справа. Проблема в тому, що чимало педагогів переходять цю межу, як, наприклад, тут. Благослови нас, дитятко Боже. А наприклад, от справа, дивіться, тут в цілому відбуваються виставки традиційні, великодні, але саме Великдень, так називається це свято. Христове Воскресіння, так це свято називається в релігійному контексті. От тут і проходить ця тонка, дуже тонка межа. Між культурним контекстом і релігійним, і я сподіваюся, що ви намацаєте цю межу. Ну, принаймні, в підручниках ми зустрічаємо взагалі одіозні речі, як, наприклад, Конституція України і закон Божий якийсь. Я не знаю, що це таке закон Божий, бо немає такого. Є Біблія як книга, яка почитається християнами, а що таке закон Божий, я не знаю. Як ви бачите, тут начебто йдеться закон найголовніший, і Конституція України, вона урівняна в правах з законом Божим. І це відбувається на території освітнього пространства. Дякую вам за питання про основи сім'ї, бо якраз оцей слайд, який зараз ви бачите, оця картинка, це саме з цього підручника, з цього робочого зошита, вибачте. Я нагадаю, що це спецкурс, який є елективним, він викладається десь приблизно у 200 шкіл України. Він дуже спірний, я читав його, і, чесно кажучи, якщо моїй дитині спробують нав'язати такий курс, піду виясняти, як можна від цього відкараскатися. Бо цього бути просто не може в 21 столітті. Я вже мовчу про просто тотальну неправду там. Наприклад, про контрацепцію, ну, якщо ви читаєте Фейсбук, то ви бачите чимало публікацій про це. Просто тут я наводжу приклад. Дивіться, яка цікава маніпуляція. Якби не християнство, що сталося б з нашими моральними законами за 2000 років, ну, це спірне питання, чи християнство, чи не християнство, бо я
З одного боку, начебто так, з іншого боку, прямо пригадую Христові походи середньовічні, ну добре, і кров, да, яка була як результат цих походів. Але звертаю вашу увагу на останню фразу «Бог – єдиний дороговказ». Ще, дивіться, в закладі освіти, в підручнику написано, що Бог – єдиний дороговказ. Це вкладено в уста жінки, да, як персонажа. Але з точки зору закону це порушення закону. Як, наприклад, і ось тут, це останній мій приклад. Дивіться, вивчить на пам'ять 10 заповідей Господа. Ну, не знаю, чи так варто вже вчити ці заповіді, ну, наприклад, варто. Наприклад, це потрібно згідно програми, я, чесно кажучи, не пам'ятаю програму. Це знову таки зарубіжна література, коли вивчається Біблія. Але дивіться, як цікаво сформульоване завдання. Там було в той рік 4 підручника. До 3 не було особливих претензій у антидискримінаційної експертизи. Але до цього підручника, от звідки цей фрагмент, такі претензії були. Чому? Тому що заповіді названі заповіді Господа. Немає ніяких заповідей Господа в освітньому пространстві. Є заповіді з Біблії. Або можна сказати заповіді старого заповіту, бо це частина Біблії як літературного твору. Тобто в літературному творі Біблія, які ми зараз з вами діти вивчаємо, є 10 заповідей, які Мойсей, як персонаж Біблії, дав людям. Ми можемо вивчити їх на пам'ять. Коли ми пишемо заповіді Господа, ми переходимо освітянський культурний контекст і входимо в релігійну площину, що абсолютно неможливо. Давайте пам'ятати, що у нас в Україні 67% вважають себе православними, тобто дійсно у нас православна більшість, але країна не є православною країною, офіційно Україна є світською державою. Це означає, що жодна релігія не може мати певного домінування, і це не залежить від того, скільки людей підтримують цю релігію. Ось, абсолютно не залежить, згідно нашої Конституції. І у вас в класі можуть бути люди атеїстичних поглядів, у вас в класі можуть бути люди, які представляють інші християнські конфесії, так само можуть бути люди інших релігійних вірувань. І це велике мистецтво педагога, якимось чином, знаючи все це, намагатися якось справитися з цим релігійним пресингом, який іноді зустрічається на різних рівнях в школі, і в тому числі у підручниках також. Я сподіваюся, що ви це робите, бо релігійні переконання – це дуже сенситивна тема і дуже сенситивна площина. Тому, як явище культури, так, будь ласка, як релігійне явище, бути такого не може. І ми з вами йдемо ще в одну, в останню ознаку, як приклад, це дискримінація за ознакою статі, вона називається сексизм. Це випадки, коли, як правило, чоловіча стать сприймається і транслюється це як певний меседж, сприймається як певна норма, як така, що має певні переваги. Ось. І з іншого боку, це знову-таки ми кажемо про ці стереотипи, які кажуть про те, якими мають бути чоловік і жінка, чим вони мають займатися, до чого прагнути, чого уникати, тут і професії, і про опіку над дитиною, і так далі, і так далі. Хочу вам показати, оце фотографія, спортивний зал, і ви здогадалися, звісно, що це вишиковування перед уроком фізкультури, це група з класу, і дуже типова штука, де хлопці стоять, хлопчики спочатку, дівчатко потім. Ми досліджували цю тему навіть на рівні міністерства. Ми задавали дуже багато запитань і на рівні робочої групи. Покажіть нам, будь ласка, джерело, будь-яке в Україні, яке зобов'язує педагога ось таким чином вишиковувати дітей. Саме так, що хлопчики спочатку, а далі дівчатка. Немає такого джерела, друзі. Це просто наша славетна в лапках радянська традиція. Взагалі вишиковування – це радянська традиція, бо насправді в багатьох країнах світу, коли я про це розповідаю, вони запитують навіть не
те, навіщо хлопці спершу стоять, а взагалі навіщо вишиковувати дітей? Це ж не армія. Ну, якщо їх побудувати по росту, то по зросту, дивіться, тут не буде такого. Тут дівчата, здається, це такий вік, коли дівчата мають значну таку перевагу в зрості, вони будуть першими, але система чомусь не може цього дозволити, начебто, дітям саме так стояти. Я кожного року своє студентство, а я працюю з першим курсом, запитую, як було у вас в школі? І за 19 років, скільки я працюю в університеті, ситуація потрошки зміниться, але доволі кволо. В принципі, це вишиковування, воно зберігається. З тим вчительством, з яким ми працювали, ми пропонували експеримент. А спробуйте не вишиковувати дітей. От що буде? Вони в захваті. Діти стають там, в половину кола чи якось у переміж, як їм зручно. І це дійсно додає певне такого драйву цьому заняттю і дуже подобається дітям. Спробуйте. Бо це прямий приклад прихованого навчального плану. В цьому немає жодного сенсу. Але прихований навчальний план має передати дитині певної статі її вторинність чи первинність. Коли ми аналізуємо, до речі, з хлопцями, з дівчатками, з моїм студентством, які стереотипи ви засвоїли в школі, в нас виходить ось такий перелік. Причому от я спеціально розподіляю студентську групу на дві частини за статтю, це от єдиний випадок, коли я це роблю. І вони ж з різних міст України, селищ, і от чого вас вчили? От розкажіть одне одному, а потім мені. У нас виходить от приблизно такий портрет, що для дівчат головне вдало вийти заміж. Це ціль номер один досі в українській освіті, яка ретранслюється, повторюю. Створити сім'ю, народити дітей, ну краще двох, ну хоча б одну. Зберегти домашнє вогнище. От є якесь таке домашнє вогнище, умовно, його треба зберегти. От вона відповідальна за це. Для хлопців головне соціальний успіх, гроші і усілякий розвиток. Ну, зокрема, фізичний, бо хлопець має бути таким міцним горішком. Дивіться, це називається гендерна сегрегація. Це такий ліфт, який одних відправляє в одну сторону, інших в іншу сторону. І це виявляється в дуже різний спосіб. На усіх рівнях шкільної освіти. Наприклад, давайте подивимося на педагогічні посади і на директорські посади. От наразі в українській школі 14% це чоловіки, 86% це жінки. Але якщо ви проаналізуєте директорські посади, ви побачите, що жінок все ж більшість, та, 63%, але чоловіків 37%. Питання, от я як соціолог задаю, як таке може бути, що ті, кого лише 14% загалом в шкільній системі, на рівні управління школою їх 37%? Це означає, що школа якимось певним чином підтримує цю групу. Я дуже часто це чую в школах. Ой, в нас же чоловіків так мало. Я знаю, що деякі школи навіть позбавляють їх неоплачуваної роботи. Знаєте, завжди неоплачувана робота в школі, от така, за яку не платять. Ой, якщо навантажити, ну він і так у нас один, він просто розвернеться і піде, і що ми будемо робити, бо чоловіки ж мають бути. І так само система підтримує чоловіків на шляху до управлінських посад. Бо загалом, ще раз повторюю, на управлінських посадах чоловіків значно більше в 3,5 рази, аніж у цілому на рівні школи. От вам перший меседж, який дитина підсвідомо може отримати, перебуваючи просто в школі. А це той самий ритуал про перший дзвінок чи останній дзвінок, ну будь-який ритуал, де задіяний прапор України, його, як правило, довіряють хлопцю. Я завжди це відслідковую на сайтах шкіл, бо завжди ж це виставляється, дуже цікаво це спостерігати. Вага найбільш такого важкого прапора, який я тримав в руках, десь 3 кіло. Тобто система вважає нормою, що жінка може принести, наприклад, з супермаркету 15 кілограм, да, і це нікого особливо не турбує. А от те, що дати їй прапор, який важить 3 кіло, це проблема. Насправді, дивіться, що тут роблять дівчата, вони просто на цій фотографії просто прикрашають.
вони прикраса для тих, у кого влада, бо прапор – це ж символ влади. Як би ми до цього не ставилися, символ держави, символ влади. І те, що підсвідомо цей прапор дають саме хлопці, це дуже симптоматично для школи. Це ще один просто такий приклад прихону навчального плану. Дякую вам за ідею про вільні руки, щоб поправити зачіску чи юбку. Да. Звісно, ну навіщо нам, хлопцям, вільні руки? Ніна, мама і тато – це буквар для першого класу, йому 2 роки. У Ніни яблуко, у мами квіти, а у тата – Ніна і мама. Тато такий собі, я вам скажу, рабовласник. Чомусь Ніна і мама, вони володіють неживими предметами, а тато володіє живими предметами. Це, ну, звісно, жарт, але навіщо саме так було писати, це питання до авторки букваря. В мене була можливість задати це запитання авторці, і я дуже радий, що я цим скористався. І да, немає, ні, все правильно. І вона відповіла, що о Боже, що я таке написала, ай-яй-яй, ще теж треба тепер 5 років чекати, щоб все виправити. Бо насправді ми писали, що це караул-караул, але авторка наполягала, що саме так вона хоче залишити. Ось вам приклад, да, ну це теж такий символічний приклад статусу, да, чоловіка. А ось приклад стереотипів, дивіться, цікаво. Корисні поради. Якщо ти хлопчик, учись поводитись як справжній лицар. Ви знаєте, що на школі, до речі, лицарів плутають з джентльменами. Для освітян це приблизно те саме. От я дуже багато разів з цим стикався. Не знаю, як це пояснити, бо це абсолютно різні реальності. Але це така купа ідей, що це типу про те саме. Да? Якщо ти дівчинка, учись поводитись як маленька пані. От моя донька має поводитись як маленька пані. Що це таке? Тобто нічого не робити, мабуть, да? Мабуть, слухатися, не знаю, ну, маленька пані – це дуже такий спірний образ, тим більше без будь-якого пояснення. А от давайте з вами подивимось на шкільні чергування. Це результати опитування, які проводив гендерний інформаційно-аналітичний центр «Крона» 3 роки тому в Харківській області. Але я не думаю, що ці дані суттєво будуть відрізнятися від будь-яких інших регіонів України. Які обов'язки мають бути закріплені за хлопчиками і дівчатками, запитали ми педагогів 8 закладів освіти Харківській області. Дивіться, хлопчики, зелені, відкриття вхідних воріт, вимір сміття, чергування в коридорах, прибирання шкільної території. Дівчата, догляд за клумбами, полив квітів, витирання пилу, підмітання. Який я простий аналіз можу зробити з цих результатів? Що хлопчикам суспільна свідомість доручає речі, які пов'язані з певною владою, от як, наприклад, там чергування в коридорах чи відкриття воріт, да? Чи з чимось таким важким, фізично важкою роботою. Да? Дівчата виконують якусь таку вторинну роботу, і насправді, коли я не буду це показувати тут, але в тому дослідженні було чітко видно, що та ні, це не в минулому. Я ж кажу, що це новітні дані. Для соціології 3 роки для такого дослідження це дуже новітні дані. В тому ж дослідженні було запитання, а які обов'язки, з вашої точки зору, мають бути закріплені за жінками і чоловіками на рівні домашніх хазяйств. І там було приблизно те саме. Тобто це такий перенос з однієї реальності в іншу, і в принципі це, ну, ті самі стереотипи. Як і, наприклад, тут. Це заходи, виховні заходи між школи, містер школи. Дуже часто там репетиція проходить у тих самих ролей стереотипних, да? Коли дівчата – це краса, а хлопці – це мужність, ну, дівчата – це ніжність, звісно, а тут ще у нас накладається і військовий контекст. До речі, звертаю вашу увагу, що у Верховній Раді вчора прийнято в першому читанні закон про перейменування свята
14 жовтня на День захисника і захисниці України. Я впевнений, що цей закон буде прийнято. Тому так само між школи це абсолютно доречно, військовий контекст і там також. Плакати, які висять у нас на стінах, це теж важлива частина прихованого навчального плану, бо там хлопці – це бешкетники, вони постійно порушують правила, як отут, наприклад, на плакатах, в основному тільки хлопці. Вони також герої, які рятують становище, там очолюють якісь штаби. Ну, не хлопці, а чоловіки, звісно, да? Чоловіча стать. Дуже цікаво, дівчата на плакатах на наших стінах, дівчата або такі невидимки, їх дуже мало, і часто вони відсутні, або вони в такій ролі слухняної такої конформістки, да, яка все завжди робить правильно. Дивіться, і ручки миє, і на підвіконня не вилазить, тобто на принця свого не виглядає, і сидить прямо. Ну, тобто, конформізм – це коли ти приймаєш ці усталені норми як свої і слухаєшся цих норм. От такий образ, він дуже популярний. Як сказала мені одна вчителька, я часто це згадую, що дівчатка – це наше все. Мається на увазі, що саме на дівчаток можна спертися в школі і в тому числі, як вона мені сказала, в боротьбі з хлопцями. Тобто, як виявилося, з її точки зору, з хлопцями треба боротися. І дівчатка – це буквально така зброя у боротьбі з хлопцями. Ну і останній приклад, знову таки дивіться, що типово для школи, це приклад з підручників. Це називається гендерна поляризація, коли хлопчиків і дівчаток не тільки розділяють просторово, а ще й поляризують, коли одні роблять, наприклад, все правильно, інші всі неправильно. От як хто тут поліз у воду, да, перегрівся на сонці, поліз у воду. Ну, звісно, той самий, який порушив правила дорожнього руху на плакатах. Да, він перегрівся, в нього температура, а дівчинка все зробила правильно. Молодець. І така тенденція, що коли в підручниках, наприклад, і в інших научних матеріалах зустрічається слово «людина», то, як правило, зображується саме особа чоловічої статі десь приблизно 90% випадків. От як росте і розвивається людина? Отак, бачите, з немовля виростає матрос. Отак воно завжди і буває. Друзі, ми з вами зробили такий екскурс за ознаками дискримінації, ну, такими найбільш знаковими, на мою думку. В школі у вас, звісно, є свій досвід, і у вас буде зараз можливість, ну, не зараз, а трішки пізніше, поділитися цим досвідом. Я хочу вам розповісти наостанок про фантастичне відкриття, яке було зроблено десь приблизно 20 років тому у цьому самому напрямі, бо я досі спеціально уникав цього, а хочу зараз відповісти. От бачите, знову я вивів на екран ознаки дискримінації в Україні, і хочу вам показати одну круту сніжинку, дуже важливу для мене. Тут англійською мовою, але тут фактично на кожному лучі цього сонечка або сніжинки названі певні ознаки дискримінації. Стать, етнічність, вік, релігія, інвалідність, раса і так далі. Тут можна насправді таких лучиків бути дуже багато. Відкриття, яке було зроблено 20 років тому, було про те, що насправді кожна людина, і ви, і я, є носієм різних ознак одночасно. Більш того, за кожною ознакою у вас є такий умовний статус. Ну, наприклад, ви жінка, це трішки в Україні навіть нижче статусу, ніж у чоловіка. Але ви жінка, наприклад, зі світлим кольором шкіри, що загалом в світі вважається таким домінантним статусом. Тобто, жінка зі світлим кольором шкіри і жінка з темним кольором шкіри – це різні жінки. От, власне, саме з цього пункту і пішло те відкриття, коли виявилося, що коли ми описуємо жіночий досвід, так написала одна дослідниця, ми описуємо тільки білих жінок. Вибачте, а як бути жінками з іншим кольором шкіри? Так само,
ви є носієм певної групи людей, етнічної, наприклад, ви представляєте титульну націю, чи, наприклад, те, що ми називаємо національну меншину. Тобто ви одночасно, наприклад, жінка, у вас є певний колір шкіри, і ви представляєте певну етнічну групу. Так само, якщо ви лесбійка, це одна історія. Якщо ви гетеросексуальна людина, це інша історія. Тобто, про що я хочу сказати? Що кожна людина знаходиться на такому умовному перетині різних ознак. І це і є реальний статус цієї людини. Тобто, відкриття полягає в тому, що абсолютно непродуктивно розглядати людину тільки за однією ознакою. Бо насправді реальна позиція людини – це такий мікс з різних ознак. Це відкриття отримало назву інтерсекційність або множинна дискримінація. Чому інтерсекційність? Бо от кожна ознака – це як секція типу. Да? А ми між секціями. Або навіть ми в усіх секціях одразу. Щось таке приблизно. Ось. І насправді в реальному шкільному житті, звісно, ну, не часто буває так, що людина є стереотипізованою і дискримінованою тільки за якоюсь однією ознакою. Ну, наприклад, скажімо, є два чоловіка в школі на посаді педагога. Одному, скажімо, 38 років, іншому 69. Тобто, дивіться, я сплюсував дві ознаки – стать і вік. Хто з точки зору логіки освітнього середовища буде мати більше перспектив, на кого будуть робити ставку? Ну, скоріше за все, на людину більш молодшу, бо ви знаєте цей підхід в українській системі. От. І тому, коли ми просто розглядаємо стать, то типу це обидва чоловіки. Коли ми вимірює ще одна ознака, ми бачимо додаткову інформацію. А якщо ми ще накидаємо, ну, наприклад, той чоловік, який молодий, він, в нього сім'я, да? Тобто він, скоріше за все, гетеросексуальний, він білий, да? В нього світла шкіра, він представник титульної нації. А той, хто, наприклад, людина похилого віку, він, як кажуть у нас, хитрий єврей. От, наприклад, да? Це таке кліше на цю етнічну групу. Та, нас і так, скільки євреїв навколо. Довколо, я дуже часто це чую. Тут ще йому давати шанс. Тобто, насправді, інтерсекційність – це дуже цікава ідея, дуже цікавий такий специфічний погляд. І такий, я б сказав, чесно вам скажу, такий high level. От якщо у вас вийде дивитися на своє середовище з позиції інтерсекційності, це буде просто мега круто. От реально мега круто. І навіть зізнаюся, що коли ми обговорювали з Анастасією, з Анною Шаригіною зміст, наприклад, моєї лекції, у нас були сумніви, чи варто взагалі піднімати цю тему, але все-таки подумали, що варто. І ваше таке умовне домашнє завдання після сьогоднішньої сесії буде пов'язане якраз саме з інтерсекційністю, і я про нього скажу буквально за 5 хвилин. У нас вичерпився час, але мені потрібно буквально 5, може 7 хвилин, щоб все завершити. Я сподіваюся, ви не проти. Хочу вам показати, власне, де саме ви можете дізнатися більше по тій темі, в якій ми сьогодні з вами працювали. Ну, по-перше, що я хочу сказати, що от які лайфхаки можуть бути корисними? Розуміння того, що, це я вам наводжу цитату одного дуже відомого соціолога, що жити означає розрізняти і розрізнятися. Що насправді ми з вами дуже різні, і наші дітки, і учнівство нашого класу, воно не однаково, і дуже-дуже відрізняється кожна особа від іншої. Бачите, як на цій ілюстрації, це такий міжнародний проєкт, книжка «It's okay to be different». Тобто це нормально бути різним, да? Все в порядку, не переживай. Як було б класно, якби от ви спробували постійно не випускати з фокусу уваги оцю диференціацію. І я для себе вивів таку формулу. Різні діти потребують різноманіття. От вони різні, це об'єктивна даність. І вони потребують нашого з вами різноманіття з нашого боку, зі сторони освітньої системи.
школи як організації, і з нашого як в педагогічному процесі. Різні моменти. Це дуже складно. Куди простіше з таким загальним забралом, я це розумію, і я свідомий цього, але це high level. Це для мене те, до чого треба прагнути. Різні діти потребують різноманіття. Нічого для нас без нас. Для мене це принцип також важливий. Якщо ви хочете щось хороше зробити якійсь групі людей, запитайте спочатку цю групу, а що справді вона вважає за хороше. Цей принцип з'явився також на Заході. От ви бачите, він з'явився щодо теми людей з інвалідністю. І вони є саме на цьому малюнку. Nothing about us without us. Але це фактично можна екстраполювати на будь-яку іншу групу і на дітей загалом. Ну, це реально важливо знати, чим дихає та людина, на яку націлена ваша активність. І, будь ласка, я вас дуже закликаю вдягнути антидискримінаційні лінзи, так звані. От ви бачите, на мені вони тут, там написано «бачу і долаю дискримінацію». Це такі умовні окуляри. Ми зробили колись, бо колись підійшла одна жінка і запитала мене, скажіть, а коли нам дадуть гендерні окуляри? От ви нам розповідаєте про окуляри на тренінгу, а вже перший день завершився, а окуляри не дали. І от я тоді подумав, що треба нам, мабуть, зробити якісь такі окуляри. От. Як можна одягнути антидискримінаційні лінзи? Ну, наша сесія, власне, працювала на це завдання. Я хочу вам порекомендувати оцей курс на Едері, я знаю, що деякі з вас його проходили, недискримінаційний підхід у навчанні, бо тут фактично дуже багато про те, про що ми сьогодні говорили, розгорнуто подано, і мені пощастило бути також лекторам цього курсу в деяких модулях. Це не ідеальний курс, над ідеальним зараз почала працювати команда EdCamp України, і наприкінці року чекайте бомбу, якої ще не було в історії української освіти. І також хочу вам порадити книжки гендерного центру Крони, який я представляю. Це «Гендерні шкільні історії». Книжка написана у 2012 році. І «В поисках гендерного воспитання» – це книжка російською мовою. От якщо перша книжка «Гендерні шкільні історії», вона ставить діагноз такий, що в освіті не так. В школі не так, і там дуже багато реальних історій з життя дітей, то друга книжка розповідає, що можна зробити з цим от в нашій реальній школі, от як це можна все виправити. А третя книжка, «Гендерліде», розповідає про досвід, як це було виправлено. Ця книжка розповідає про гендерний освітній експеримент, який відбувався впродовж 3 років у 8 закладах освіти Харківської області, в дуже різних. В міських, в сільських, в елітних і в звичайних, в гімназіях, в ліцеях, 8 закладів освіти, і що з цього вийшло, можна прочитати в цій книжці. Всі 3 книги можна завантажити з сайту ось цього, www.krona.org.ua, вони всі там є, і прямо зараз можна завантажити. Можна також писати особисто мені, можна потоваришувати в Фейсбуці, і якщо що, можна писати тоді, чи на пошту olegmarushenko@gmail.com. От, а зараз я хочу вам дати оце домашнє завдання. Так, ссылка працює, до речі, да? Ага, Анастасія теж її опублікувала, чи ні? А, це, здається, Facebook. Ага. Так, дивіться, я кину вам ссылку, я знаю, що Анастасія продублює після вебінару ще раз її. Це ссылка на Google форму, яка складається з 2 запитань. Лише 2 запитання. Я дуже прошу вас подумати і пригадати, де саме в вашій школі ви стикалися з інтерсекційною дискримінацією. Тобто з дискримінацією, яка відбувається на перетині різних ознак. І там ще є одне питання, що з цього вийшло. От я дуже прошу вас розповісти коротко цю історію. Пройдіть, будь ласка, по цьому посиланню. І якщо це вам зарахується в вашу карму таку освітню, да, якщо ви опишете цей досвід, там буквально, можливо, декілька речень. Але от тут важливо побачити, що це дійсно було в вашому житті. Я вам гарантую,
в житті і в практиці кожної людини, яка була сьогодні на семінарі, були практики інтерсекційності. 100%. Була інтерсекційна дискримінація. Тобто одночасно відбувається дискримінація за різними ознаками. Пригадайте, будь ласка, і опишіть свій досвід, як це відбулося. Так, у нас немає якихось специфічних запитань. Я вам дуже вдячний за те, що ви були активні. Я так одним оком дивився, щоб не пропустити ваші запитання, намагався реагувати. Ну, для мене це класний досвід. Я обожнюю насправді спілкуватися з вчительством на такі теми. І я знаю, що у вас все вийде. Я знаю історію цього проєкту, я знаю, які проєкти ви реалізуєте, і я впевнений, що вплести, одягти антидискримінаційні лінзи – це насправді не складно. Є один секрет. Якщо ти одягаєш антидискримінаційні лінзи, їх вже більше ніколи неможливо зняти. Тому обережно. Це може трапитися один раз з вами і буде до кінця життя. Ви будете завжди бачити ці речі, але повірте, це вартує того, щоб це спробувати. Бо таким чином ми робимо нашу реальність більш чесною і більш справедливою. На цьому дякую вам за цікавий вебінар також, і за ваші реакції, і за те, що ви були такими, якими ви є. Дуже вам дякую, сподіваємось, зустрінемося і офлайн також. До побачення! Дякую. Так, до зустрічі. До зустрічі. Знаєте, для мене теж пройшло як хвилина, як не дивно. От я з подобом дивився на годинник, як же швидко плине час. Дякую вам.